Військові навчання із застосуванням бойової техніки відбулись в Очаківському районі. На драбині у центрі міста миколаївська молодь долучилась до всеукраїнського проекту. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. З показовими виступами, гвинтокрилом, БТРами, концертом та польовою кухнею. На Миколаївщині в селі Чорноморка Очаківського району відзначили 15 років з дня заснування морського центру спеціального призначення. Розвідувальний дозор Збройних сил України, механізована бригада. Розпочали з показових виступів. Легенда наступна. Дозор Збройних сил України, який патрулював місцевість, був захоплений в полон терористами. Наслідок чого командир частини прийняв рішення про звільнення заручників та знищення незаконних бандформувань. Першими до ділянки умовного бою дісталися парашутисти, які десантувалися з гвинтокрила, застосовуючи різні парашутні системи. Приземлення також двох типів – на тверду поверхню та приводнення. На черзі – підтримка з-під води. Морські спецпризначенці зайняли позиції та очікують підкріплення для початку штурму. Берегу дісталась броньована техніка. Гвинтокрил контролює ситуацію з повітря. Позиції зайняті, розпочався штурм. Багато людей, які тебе захищають та все зроблять для тебе, щоб ти тут жила. Полонених визволили, ворога ліквідували, пораненим надали медичну допомогу. Також на присутніх чекали показові виступи з рукопашного бою, концерт. Бажаючі ознайомлювались з озброєнням та спецзасобами морських спецпризначенців, куштували їжу з польової кухні. Тут дуже цікаво в Очакові, як сьогодні стріляли з автоматів, стрибали парашутисти. Мені дуже понравилось. Я сам служив, і запах пороху, цей, коли почув його, просто збудоражив, як говориться. Після початку збройного конфлікту на сході України тут вперше відзначили день заснування морського центру. Востання програми для глядачів військові готували у 2013 році. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора у Миколаєві на площі Соборній відбувся всеукраїнський культурно-просвітницький поетичний проєкт «Драбина». Основна його ідея – популяризувати сучасну творчість місцевих поетів та пригадати класичну лірику. Учасники по черзі виходили в центр та залазили на драбину. Звідти вже декламували свої власні або просто улюблені вірші. У Миколаєві до заходу долучилось близько 30 осіб. І на цьому я передаю слово у ранкову студію. Я ж з вами зустрінуся за півгодини рівно о 8:00. Не перемикайтесь.